Доброго дня, шановні підписники! З вами канал Дядько Роман. Сьогодні 2 серпня. Молотимо. Приїхали в сусіднє село. Молотимо. Є тут городи. Треба помолотити, бо нема кому. Мало комбайнів. Тепер дивіться. Що ви бачите? Зерна нема. Моїсей молотить так, що це капець. Нема ні одної зернини. Тут ось має краще буде видно. Нема, всі колоски, все пусте, все. Просто все пусте, нема нічого, взагалі. Дивіться. Чіткий комбайн, вимолочує все. Дядько Роман. Вітер трохи, то вибачайте. Поставили ліфтери, піднімає все дуже гарно. Пляшка там уже 2 дні лежить, на жаль. Себе ми вже все помолотили. Це так трохи підзаробити грошей. Зерно сховали. Будемо ждати ціни. Город змолотяний. Переїхали на другий город. І як бачите, пшеничка полягла. Є трохи стоячий, трохи полягла, лежить. Але молотимо. Зараз покажу, як ліфтери піднімають. Сьогодні поїхали в район, купили ремні. Купили фільтра, поміняли і знову жнивуємо. Зараз покажу. Показую, як ліфтери піднімають пшеницю. Тут ось було полегше, оце що тільки осталося. Переїхали на другий город, ще там скопує город.
Показую ще раз. Нема нічого. Гарно молотить. Хто хоче Моїсея собі, беріть, не пожалієте. Гарно молотить. З ліфтерами піднімає все. Так, добре. Пішли ми далі молотити. Дивимося. Робота ліфтерів. Тут полегше, полягло. Зараз подивимося, як вони піднімуть стебло. Піднімає. Зараз побачимо, як після жатки. Вирізало воно його чи ні? Як бачите, підняло. Де не дивися, волоски є. Але ж в принципі підняло. Зараз розгребемо. Нема волосків? Волосків нема. Ну так, ще один городено видніється. Будемо молотити. Домолотіємо городи. Зараз будемо висипатися та їхати додому. Ще чуть-чуть ось. Ой, гриву оставили. Ай-яй-яй. А гриву оставить. Все, зараз висипаємо та їдемо додому. Ой, ремінь, ремінь, бідний ремінь. Так, все. З вами був канал Дядько Роман. Всім гарного дня, гарних врожаїв, хто не змолотив. А ми будемо вигружатися та їхати додому. Все.